Ось, і може дуже багато розповісти про те, як має виглядати інтерв'ю з кодування, які потрібно ставити запитання, як вирішувати завдання, на що звертати увагу, щоб пройти успішно його. Мені здається, це зараз дуже-дуже актуально, тому що ми всі знаємо, що джуніору почати в ІТ не так просто, але все можливо. І тому, власне, сподіваємося, що буде корисно. Також я нагадаю, що охоче поставити якісь питання, будь ласка, мабуть, краще пишіть їх зараз в чат. Я буду модерувати. Чат у нас де знаходиться? Зайдіть в канал Dow Frontend, власне, цей канал, і там є останній пост. Він якраз об 11:00 вийшов. І там є коментувати, там можна писати свої коментарі. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, я буду їх модерувати. І також потім, якщо ви дуже хочете озвучити питання голосом, можливо, поспілкуватися там, подискутувати, що завгодно, то, будь ласка, так і напишіть, що я хочу поставити питання голосом. І підніміть руку, і тоді ми вам дамо можливість озвучити питання. Але попередньо краще пишіть в чат, бо буде простіше їх модерувати. Отже, В'ячеславе, готові починати? Та я готовий. Готовий. Починаємо. Чудово. Та, до речі, якщо Давайте говорити тихенько. за Доу, то я насправді був в команді тих перших людей, які його створювали. Макс Іщенко нам покликав кількох людей. І якщо ви там історично полистаєте, то я там вів рубрику. Я тоді був .NET девелопер, і я там по .NET вів якісь там замітки, публікації і так далі. Але ну, потім я менше активності на Доу проявляв. Якось воно досить тяжко було з часом звільним і іншими активностями займався. Так? Але я пишу періодично якісь статті, заходи завжди підтримую. І це насправді дуже круто, що у нас є така спільнота. Просто молодці. Є, звичайно, у нас трохи токсичності насправді. Я не знаю, чим це покликано, але ну, насправді молодці, що ми таке змогли зробити. І те, що зараз під час війни це місце, яке прямо люди збираються разом і вирішують якісь проєктики, це насправді ну, прям дуже круто. І ту допомогу, яку робить Доу, і, зокрема, там Макс з Джині, це насправді дуже, дуже сильний внесок. Добре, отже, я хочу поширити мій скрін. І що тут з кнопочкою? Коли ми тестували, була. Ага, є share screen. Так, треба обрати правильний екран, бо в мене їх три штуки. Так, окей. Зараз по ідеї, ось воно. Share screen. Ви, по ідеї, бачите тепер мій екранчик. Давайте ми все-таки включимо режим. Так. Є, все окей. Звук рветься, так? Так, все бачимо, почуємо, так. Може, треба. Я постараюсь ближче до мікрофона. У мене насправді мікрофон професійний, але треба там в нього цілитись. Він на столі стоїть, я його не підвішував, бо це не дуже зручно. Так, тобто, якщо норм, то дуже добре. Я постараюсь більше до мікрофона дивитися. Подивіться, у нас сьогодні інтерв'ю з кодування для джуніора. І насправді є дуже багато речей, про які ми поговоримо. Тобто, у нас формат лайфкодінг, але в нас буде і така частина там теоретичне спілкування, пояснення. Ну і лайфкодінг, звичайно, також. Отже, я трошки про себе розкажу. Тобто, я вже сказав, що я активно приймав участь на Доу, зокрема, з моменту заснування. Я насправді програмую все своє життя на різних мовах, платформах. І свій комерційний досвід отримав 14 років. Це в мене був проєкт, на якому я заробив з реальним клієнтом. Це був цікавий досвід. І насправді я з тих людей, які там у 22 роки вже були там сеньор техлід, тобто я керував розробкою в невеличкій компанії. Але я завжди любив не просто цю рутинну складову роботи, а ділитися, писати статті, виступати на конференціях, навчати. І в тому числі я займаюся навчальними речами. Зараз я в Софтсерв Академії менеджер компетентності, якщо українською мовою говорити. Ну, фактично, я відповідаю за наші навчальні рішення, які вони мають бути. Ми в академії насправді. У промислових масштабах готуємо людей на роботу. І в нас перед війною був рекорд, коли ми понад 1300 людей
взяли на роботу після наших навчальних рішень. Тобто можете собі уявити, наскільки це колосальні обсяги. І у нас ціна помилки дуже близька. Якщо ми неправильно підготуємо людину, її не візьмуть на роботу. Так? Якщо там наша компанія не візьме на роботу, вона задасть питання до нас, як ми працювали. А SoftServe конкурує на ринку з дуже крупними компаніями, причому не просто з українськими компаніями, а зі світовими компаніями. Тобто з Індії, де там компанії по 500-600 тисяч людей існують, з інших країн. І ми маємо бути конкурентно спроможними і відповідно моїм колегам і мені в тому числі потрібно постійно слідкувати за тим, щоб наші люди змогли успішно проходити клієнтські інтерв'ю, в тому числі той тип інтерв'ю, про який ми поговоримо сьогодні. Я також сертифікований Google Cloud архітект, люблю технології загалом. І зараз мова, на якій я пишу найбільше, моя улюблена, це JavaScript, хоча я писав на різних. На жаль, я сам програмую менше, ніж хотів би, але так цим займаюся. В тому числі, дивіться, в мене є телеграм-каналчик Programming Mentor. Я по результатам сьогоднішньої розмови, я ще там пост задумав, опублікую, а загалом я зараз веду марафон по JS. Приєднуйтесь на марафон, дивіться там цікаві повідомлення і задавайте питання. Ну і також сам я також навчаю людей, але давайте це за скопом, так? Отже, які бувають інтерв'ю загалом? Ви маєте розуміти, що насправді інтерв'ю бувають різні. І, наприклад, на першому етапі буває технічний скринінг. Тобто, коли людина взагалі кудись зареєструвалася як кандидат, то мають перевірити її адекватність, це називається скринінг, і на скринінгу можуть попитати досить поверхнево, і щоб просто перевірити, чи ти достатньо взагалі та людина, яка може рухатись далі. Далі може бути інтерв'ю behavioral, там про поведінку, це перевірка soft skills. Іноді я, наприклад, бачив випадок, коли кандидат погано дуже висловлювався до дівчини HR, яка його супроводжувала на інтерв'ю, щось там йому не сподобалося, щось там він на неї наїжджав, а він насправді не знав, що та дівчина HR, спілкуючися з кандидатами, в тому числі там поставить галочку він окей чи не окей по софт-скілам. Тому коли він технічну частину продав нормально свою, так, то по софт-скілам дівчина просто його забракувала, тому що реально він неадекват. І ось така штука, яку ви теж маєте пам'ятати, що все має значення. І насправді я би сказав, що технічні твої скіли – це допуск до подальшого, а вирішують дуже часто софт-скіли. Тобто технічно ти повинен знати вміти, але серед тих людей, які знають вміти, от обирають, враховуючи в значній мірі. Я не можу сказати, що прямо на першому місці, але дуже в значній мірі саме софт-скіли. То ви про це маєте знати. Далі є такий забавний тип, це портфоліо рев'ю, коли подивляться, що ти зробив, але насправді в чому проблема з портфоліо? Проблема в тому, що людина може бути не одним автором його. Тобто це означає, що треба перевірити, чи ти дійсно автор, чи ти там розбираєшся в усьому. Я бачив кейси, коли дійсно людина, яка не робила проєкт, вона його хотіла видати за свій, і це було дуже очевидно, тому що він в самих елементарних речах не розбирався. Звичайно, так не можна робити, бо дивіться, фейл на якомусь із етапів, він множить на нуль все. Тобто оці всі етапи, вони не додаються, а вони перемножаються. Якщо ти по софт-скілах зафейлив, там HR поставили, що ти неадекват, то все інше множиться на нуль. Так само і інші етапи. Тобто ви маєте знати. І з іншої сторони, наступний важливий момент, вам не треба бути прямо взагалі ідеальним кандидатом. От є люди, які настільки до себе ставлять завищені вимоги, що вони думають, що десь там щось не ідеально, все пропало. Насправді не так. І іноді бувають ситуації, де шукають людину, яка, скажімо, не сама найкраща. А питання до вас, а чому може клієнт шукати не саму найкращу людину?
на позицію. Давайте, напишіть в чат, я кави вип'ю. Будь ласка, пишіть в чат, тому що... Правильно, ну, Олексій написав. Все дуже, дуже просто. Та? Тобто є робота джуніора. Робота джуніора вимагає таски джуніора. Та? Якщо там прийде мега-класний фахівець, який ти точно бачиш, що він не джуніор, що він оверкваліфайд, ну не окей йому цю роботу робити, розумієте? Тому бувають кейси, коли люди більш... кваліфікованих відсікають, а беруть менш кваліфікованих просто тому, що їм ці люди більш фіт. Тому я би сказав, що будь-хто, який достатньо наполегливо готується, ходить на інтерв'ю і намагається, він собі знайде роботу. В тому числі і є ще питання персональної сумісності. Буває, що люди собі подібних шукають, з ким комфортно спілкуватися. І це, до речі, до питання ейджизму. У нас дуже воно відкрите, коли розказують, що я вже старий, мені вже роботу не знайти. Та почекайте, є люди, у яких колектив із старших людей по віку, і вони не хочуть брати собі в колектив студента, розумієте? Тобто, це не якісь видумані історії, реальних багато дуже ситуацій, ти просто ти розумієш, що колега або по інтересам питають, хобі, розкажи про хобі. Думають, подумаєш, розказати про хобі, це якась там собі дуже така, знаєте, історія, на що вона впливає. Та? А насправді, якщо в людей хобі збігається, значить, що їм буде про що з вами поговорити. Розумієте? Тобто все це насправді складається в цілісну картинку. Жінка, вісний чоловік. Те саме, зараз я взагалі не бачу цих проблем. Тобто з точки зору... ви знаєте, що в нас з війною там зараз навпаки ходять історії, що утискають чоловіків. До війни те саме не було питання... Не було... Тобто питання не стояло чоловік-жінка. Це часто це люди шукають виправдання своїм невдачам. Тобто кажуть, я там старий, іноді кажуть, я там занадто молодий. Та, до речі, до 22-річного сеньора. Ви розумієте, в чому справа? Я сам почав писати код, коли мені було 10 років. І коли мені було 20 років, хай це не 10 років комерційного досвіду, але це 10 років написання коду. Там для мене писати код це настільки там природне було, як там говорити. І тому, коли, наприклад, я знаю якихось там 20 плюс там людей з реально там сеньорних і так далі, то нема питання. Просто питання тут більше зрілості там комунікативної з колегами і тому подібне. І звісно, так, якщо люди постарше, їм тяжко буде сприймати того там 22-літнього сеньора чи ліда. Тому кожен може знайти свій фіт. Добре, я трохи відхилився. Тепер дивіться. Є такий окремий culture field інтерв'ю. Я, до речі, про нього почав говорити. Тобто буває інтерв'ю, яке називається culture fit, і на ньому, можна сказати, завойовано можуть відсікати людей, які там не підходять. Далі є технічне інтерв'ю. Насправді не повний перелік, але технічне інтерв'ю, наприклад, є system design інтерв'ю. Що таке system design інтерв'ю? На system design інтерв'ю людина має задизайнити якусь повноцінну комплексну систему і не обов'язково її заімплементити. Тобто ти можеш намалювати діаграмки, якісь там компоненти. Це може бути там зроби аналог Твіттера, і люди мають сказати, як там, що воно має бути зроблено. Або це може бути там зроби якусь там формочку, на якій там будуть якісь елементи, ти маєш сказати, з чим воно має взаємодіяти і тому подібне. Можливо, накидати якісь заготовки кода, там структуру файлів, але не обов'язково робити імплементацію. Просто не встигнеш робити імплементацію. І нарешті ми добралися до інтерв'ю кодінг. Інтерв'ю українською, наприклад, інтерв'ю з кодування, нібито, але виглядає трохи, виглядає інтерв'ю з кодування. Хтось мені сказав, що це щось у когось неправильні асоціації, бо людей закодовують, знаєте, з поганими звичками. Тому, можливо, будемо говорити кодінг інтерв'ю. То кодінг інтерв'ю це інтерв'ю, де ти маєш писати код. Писати код, поки що нас там не замінили всі повністю там штучні інтелекти і тому подібне. Писати код це основний навичка розробника. В принципі, якщо по великому рахунку говорити, то це не принципово, чи ти там пишеш код, чи ти там якісь там
UI-ні елементи, з них дизайниш рішення, зараз, знаєте, там лоу-код, ноу-код, просто ти свої навики розробника, які є задача, і ти існуючими технологіями цю задачу вирішуєш, що ти маєш їх продемонструвати. Ну, зараз ми все-таки будемо говорити про код, так? Ну, і, власне, що ж таке, як виглядає так, кодінг інтерв'ю. Дивіться, тут я насправді зібрав текст, можливо, для слайдів, ну, не бажано там детальні там, текстові пояснення, але я просто дам нам ці слайди, щоб ви почитали, і тому я вважаю, що окей. Дивіться, найважливіше, інтерв'ю кодінг перевіряє навички програмування та здатність розв'язувати проблеми. Окей, це те, що вона перевіряє. Далі. Як би там не було, все-таки алгоритми, структури даних це основа. Тобто, крім того, що ти маєш знати конкретну мову, з якою ти працюєш, тебе, ну, швидше за все, поганяють саме по цим речам. Звісно, може бути, що, ну, там, попросять на якомусь фреймворку що зробити, але дивіться, якщо людина не вміє мислити як програміст і не робить швидко і якісно якісь елементарні речі там зі структурами даних і використовуючи правильні підходящі алгоритми, ну то просто, ну, це нема сенсу. Ти просто, якщо ти там знаєш React, а не знаєш там, які взагалі бувають підходи до сортування, що таке там словник, чим відрізняється від масива і так далі, ну то ну, ти не є повноцінний розробник. Тому у нас насправді не так часто глибоко копають в цю тему і по алгоритмам, структурам даних і так далі. Але для західних компаній це досить стандартна штука. Просто досить стандартна штука. І, ну, так чи інакше, це треба знати, розуміти, це основа. І тепер дивіться, третя складова, що насправді є люди, які, побачивши перед собою задачу, вони відразу розуміють, що її не зроблять, і чесно кажуть, я не можу її зробити, я здаюсь, все, давайте іншу, до побачення. І тоді, ну, тоді що? Тоді все, ну, тоді ну, з цією людиною ні про що говорити далі, якщо вона відмовляється робити. Ну, звичайно, то вона зафейлила інтерв'ю. Але насправді далеко не завжди успішне проходження інтерв'ю – це успішне вирішення задачі. Далеко не завжди. Правильно? Тобто, ти можеш задачу не зробити, але справити позитивне враження на інтерв'юера, і він зрозуміє, що ти, ну, достатньо зрілий програміст, ну, просто, ну, цю задачу в цей момент часу не зробив, але, можливо, там з Гуглом зробиш, тобі не проблема. Але якщо ти навіть не зробив спробу, то, ну, все, ну, то просто викреслюю. Тому дивіться, ну, і ще залишається шанс, що ви можете зробити, тобто, що ви можете зробити зусилля, там, попитати і так далі зробити. Так, Павло каже, що про паттерни питають, ну, все вірно, але, ну, в основі, звичайно, там, розуміння алгоритмів структур, потім поїхали далі, і так, заімплементити паттерн, це цілком собі непогано. Єдине, що ми зараз говоримо про інтерв'ю на джуна. Зазвичай, якщо все-таки на інтерв'ю на джуна, то, ну, питання імплементації паттернів, то вже, ну, зазвичай стараються у більш старших питати, так? Окей, тепер дивіться, послідовність вирішення. Знову ж таки, тут багато тексту, тому що я мав нам ці слайди, щоб він їх не забув. Але тут є певні кроки, які варто проходити, так? Ну, орієнтовно такі кроки, можна відхилятися, але приблизно так. Дивіться, на першому місці дуже важливо це зрозуміти задачу. Не треба бігти відразу вирішувати. Треба задати уточнюючі запитання, розглянути там валідні, невалідні дані. Ну, все ми маємо дослідити у інтерв'юера. Не треба боятися задавати питання. Часто по тому, як людина задає питання, вже стає зрозуміло її рівень. Просто вона ще до задачі не взялася, але ти вже ти розумієш, що перед тобою там досвідчений сеньор, він, ну, тобто, він її зробить, та? або навпаки. Видно, що людина недосвідчена. Так, далі, планування розв'язку. Знову ж таки, тут є дуже забавна річ,
що іноді є люди, які настільки гарно вміють почати будувати розмову з інтерв'юером, що вони фактично допомагають, тобто випрошують у нього допомогу в вирішенні задачі. Часто інтерв'юери не налаштовані вас завалити. Вони часто готові відкриті допомагати, і в принципі вони свою допомогу не будуть віднімати від вашої участі. Тобто він не скаже, що я допомагав, тому він прийшов. Тому що це його була добровільна участь, тому щоб допомагати, і навряд чи він буде її витягувати. Тому можна, комунікуючи з інтерв'юером і уточнюючи, перейшовши від розуміння, перейти до того, що спланувати, як ми будемо робити. Наступне – це, власне, безпосередній процес кодування, написати код. Так, починаємо писати код. Дуже стараємося робити якісний код. Тобто не треба поспішати, видаючи якусь, що попало, а потім відкласти оптимізацію на потім. Насправді, гарні назви змінних, поділ на частинки, це все має значення дуже велике. І навіть якщо ти, умовно, не встигнеш вирішити задачу, але в процесі покажеш, що ти рухаєшся з нею правильно, це буде краще, ніж ти вирішиш задачу, написавши якесь дуже коряве рішення. Тобто майте на увазі. Тобто це не той випадок, коли так принципово важливо, щоб воно запрацювало. Наступне – перевірка та тестування. Так, не поспішайте відразу говорити, що все готово, розгляньте, пройдіться по коду, якщо там видасть в якійсь ідеєшці, попробуйте там запустити його, промоделюйте, можливо, там покроково пройти, продебажити, але треба обов'язково протестувати. Ну і нарешті питання оптимізації. Так? Тобто потім сказати інтерв'юеру, що я піду const r і function foo писати не можна, тому якраз не бажано. Якраз писати function foo не бажано, тому що вони ж хочуть перевірити, як ти назви даєш змінне. Тобто вони ж прирівнюють, думають, як ти будеш гарно входити в команду в їхню. А неймінг – це дуже важлива складова, особливо у джуніора. Так, якщо ти прийшов сеньор, то тебе такі якісь речі можуть взагалі не питати. Навіть є така точка зору, що сеньору пройти інтерв'ю простіше, ніж джуніору. Тобто, іноді глиб не копають, там перевірили, чи він там якісь там речі знає, вміє, і окей, все нормально. Для джуна треба все-таки, щоб людина показувала всі кроки добре. Якщо не виходить, то просіть допомоги, можна просити також підказки якісь. Я прошу там вас підказати, чи там щось таке. Вони можуть не відразу видати вам рішення, а просто вас направити і подивитися, як воно далі продовжиться. Ви дивитесь, як можна оптимізувати з точки зору швидкості, з точки зору тих же там паттерн, можна сказати, якщо там він підходить, там який застосувати і так далі. Ну і далі розв'язок треба свій пояснити. І ще важливий момент. В процесі цього всього, і в тому числі написання коду, дуже бажано кожну свою дію пояснювати. Не треба мовчки щось писати, а потім сказати все, ось готово. Треба пояснювати, що ти робиш. Просто по тому, як людина спілкується, коли вона вирішує завдання, можна багато чого зрозуміти. Яку термінологію використовує, як вона думає, як робить задачні частини. Це те, що треба інтерв'ю. От я був людиною, яка там з різних сторін на інтерв'ю знаходиться. Я вам скажу, що задача інтерв'юера теж дуже складна. До тебе приходять різні люди. Ти не можеш заглянути їм в голову. Те, як вона говорить, це спосіб трошки заглянути в голову. Бо коли людина мовчить, як чорна скринька видає результат, це трохи тобі не дає достатньо інформації, щоб прийняти рішення. Окей, так. Інтерв'юер, вони часто інтерв'юери налаштовані підказувати, а не валити. Хоча бувають різні. І отримання зворотнього зв'язку. Тобто ви можете, інтерв'юер каже, це не так, це не окей, чи ще щось. Тоді не соромтеся і просіть дати зворотній зв'язок. Єдине, що б я в будь-якому випадку вас застережив, навіть якщо ви бачите, що інтерв'юер в цій ситуації не правий,
то ну, це треба робити дуже обережно. Ну, дуже обережно не вступати в прямий конфлікт з інтерв'юером, тому що ви тоді, якщо вступаєте в прямий конфлікт, ви тоді витягуєте технічну можливість, тому що ви довели свою правильність. Але ви ну, починаєте проблему ну, по софт-скілах, ну, тобто, що ви конфліктуєте. Тому ну, це можна по-різному зробити, в тому числі, що, наприклад, можна вже там і після інтерв'ю там, написати, що ну, я вважаю, що мій підхід правильний, я там інтерв'ю сказав неправильно. Але ну, дуже часто кандидати, коли вони ну, вступають в суперечки з інтерв'юером, вони просто ну, дуже часто вони самі, ну, самі неправильно розуміють. І тому таке. Деякі пункти працюють, коли на інтерв'ю приходить HR з завданням технічної людини. Це неправильно. Тобто HR не має перевіряти ніякі технічні штуки. Він не має приходити з завданням технічної людини. Тобто завжди правильне інтерв'ю має проводити людина технічна. Тому якщо хтось проводить інтерв'ю неправильно, ми ж такі випадки не розглядаємо. Так, що робити, якщо дали тестове на неділю і пропали? Ну, про тестове я у себе на ютубчику, у мене ще ютуб-каналчик, так. Я колись записував кілька років тому, там почався дивний двіж, здається, це вже коли ковід почався, коли почали давати людям тестові завдання, які виглядають як частина якогось реального проєкту. Ну, просто реально дають людині детально пророблене тесто. Мені такі завдання присилали. Ну, реально, ну, завдання на проєкт, ти там його тиждень робиш, а вони зникають. Ну, просто ну, не треба такі завдання робити взагалі. Або, наприклад, один з варіантів – це просити оплатити свою роботу. Сказати, ну, тобто, дивіться, це, ну, ця технічна, ну, виконання там потребуватиме тиждень мого часу. Якщо, ну, ви хочете, щоб я його зробив, ну, якщо ви серйозні, там, у вас серйозні наміри і так далі, будь ласка, по моєму очікуваному рейту, на який я там планую працювати, будь ласка, мені його оплатіть. Ну, все, ну, тоді видно серйозність. Тобто, якщо вони не готові це зробити, тоді, ну, просто, ну, краще такі тестові завдання не робити. Тестові завдання, ну, вони не мають бути, ну, великі, складні за обсягом. Вони мають перевірити там твої якісь навички, але це не може бути такий обсяг роботи, що потім просто взяв і віддав клієнту. А була епідемія, я не знаю, як зараз, але була епідемія, що такі завдання почали сипатись. Тому я писав відосик, що краще їх не робити. Значить, далі... попросити підглянути ГУ. Ну, так, насправді, ну, деякі речі можна попросити підглянути, і мені особисто цікаво, як там кандидат користується документацією, та де саме він її шукає, як він її шукає. Я ну, ще не проводив інтерв'ю, щоб людина користувалася штучним інтелектом під час виконання, але я думаю, що це теж, можливо, стане нормою, коли, ну, чи окей, що я буду там користуватися, ну, там, Copilot, чи ще чимось. Ну, можливо, це... Ну, це окей, все одно, ну, видно, чи людина, вона розуміє, що вона робить. Копайлот, він же ж теж щось не так підказує. І там буде якраз видно, чи ти готовий аналізувати те, що він підказує. Окей, добре. Добре, дивіться, я багато говорю, давайте я вам дам задачу. А задача виглядає найменшим таким чином. Знайти найменше число в масиві. Знайти найменше число в масиві. Давайте пишіть розв'язки у чатик. Так. А я гляну, щось там у мене інвертор пишіть. Зараз я на хвилинку відійду, а ви вже пишіть розв'язки. Так. Я буквально одну хвилинку не більше. Хто забув, куди писати розв'язки, то нагадую, що в цьому телеграм-каналі DAO Frontend останній пост, власне, має коментарі. І ви можете писати в ці коментарі ваші розв'язки.
я повернувся, все окей, працюємо далі. Окей, так, пішли розв'язки, і мені здається, найкраще написав Владислав. Лол. Дивіться, це була провокативна задача. Що ви зробили не так? Що ви зробили не так? Вже самі знаєте. Масмін, меп. Хто? У нас тут якийсь сіньор прийшов на цей? Чи сіньорів тут нема? Правильно. Тортик у нас написав. Дивіться. Не можна відразу виконувати завдання. Це просто фейл. Ну, тобто, це той випадок, коли я, до речі, такою чи подібними задачами відразу перевіряю за перші секунди, перевіряю, хто переді мною, рівень технічний, джун, мідл там чи сеньор, а далі вже просто доведення гіпотези. Дивіться, досвідчена людина ніколи не буде відразу виконувати завдання. І на це є причина, тому що в нас дуже багато. Так, дивіться, Майк дуже забавно. Це одна з тих штук, які я там люблю трошки потролити на інтерв'ю. Дивіться. Річ у тім, що вам треба зрозуміти, що нам дають, і уточнити, які там числа. Наприклад, дивіться, числа можуть бути не тільки типу number. А може бути, наприклад, begin, а вже операції порівняння number і begin вже неможливі, їх треба конвертувати типи. Далі, у масиві можуть бути не тільки числа, і питання, а що робити з цими даними. Далі, масив може бути різних розмірів, може бути маленький, великий. Чи може бути масив пустий, що нам з цим робити? Тобто треба всі так звані там edge case там розглянути, треба розглянути дані, які можуть бути, треба розглянути, що ми робимо в кожній конкретній ситуації. Все треба записувати. Тобто ви берете, відкриваєте якийсь блокнотик, задаєте питання, записуєте. І просто по питанням стане зрозуміло, що перед тобою людина досвідчена. Зокрема, уже он написав Майк Попович. Майк, ти, мабуть, сеньор. Майк запитав саме козирне питання. Дивіться, знову ж таки, річ у тім, що масив може бути відсортований. І найменше число тоді буде або на початку, або в кінці масиву, залежить від того, як він відсортований. І це, знову ж таки, це питання, тобто ти, якщо людина достатньо досвідчена, достатньо нормально попрограмувала, то тобі це все зрозуміло, що можна зробити взагалі за один крок, якщо масив відсортований. Далі дивіться, писали, там Вадим про сортування написав. Хто там ще про сортування? Про сортування Оксана написала про сортування. Дивіться, на жаль, це той випадок, коли ви зафейлили. Тобто, як тільки ви почали сортувати, тоді все, ви зафейлили. Я про це буду говорити. Тому насправді це просто була затравочка для вас, щоб вас підловити. І багато людей насправді тут попалися. Якщо дійсно людина запитає все, в тому числі, чи він відсортований, ти розумієш, все, перед тобою людина вже... Яку не проведеш. Окей, то тут дивіться, питання наступне, що насправді треба розуміти про алгоритми. Та, нашу розмову взагалі можна було б назвати, що це не просто там інтерв'ю з кодування, говоримо про якісь алгоритми. Просто питання таке, коли ми створюємо алгоритм, якщо ми пишемо код, коли от ми створюємо алгоритм, коли не створюємо. Бо я пам'ятаю, колись я проводив, це вже не інтерв'ю, а evaluation людини, яка була там чи middle, здається, по рівню. І я його спитав, він каже, та ні, я тут алгоритм не створюю, алгоритм створюю тільки тоді. Та я так дуже дивувався. Коли ми створюємо алгоритм? Питання до вас. Коли створюємо алгоритм, а коли не створюємо алгоритм? О! Правильна відповідь завжди. Дивіться, завжди. Тобто, коли ми пишемо код, ми створюємо алгоритм. Тобто алгоритм це просто послідовність команд.
І є поняття загальновідомих алгоритмів. Тут дуже цікава штука. Я насправді, крім програмування, я ще займався спортивними речами і маю там спортивний розряд з бойових мистецтв. І знаєте, що я і науку займався, та? Тобто я там дисертацію захищав і тому подібне. І знаєте, я в якийсь момент зрозумів, що програмування набагато більше до спорту, ніж до науки. У спорті ми маємо відпрацьовувати вправи, які вже там для нас придумали. Та? От ми відпрацьовуємо техніку, ми їх вивчаємо, ми не придумаємо щось своє. Наука – це придумування свого. Так от програмування як галузь, це прикладне програмування, розробка, це ми використовуємо вже придумані існуючі підходи для того, щоб вирішувати якісь типові задачі. Тобто ми маємо зрозуміти, що ця задача, вона робиться так-то, ця задача робиться так-то. Всі проекти, вони декомпозуються на частинки, на маленькі частинки, ну і з цих маленьких частинок робиться більший проєкт. І ми маємо навчитися робити ці маленькі частинки, а які маленькі частинки зазвичай, ну, з яких складається програма? Що це за маленькі частинки? В чатик питання, що за маленькі частинки, з яких складається програма? Так. Є в нас той, хто пише, з яких маленьких частинок програма складається? Вже тут саме. Так, об'єкти, інструкції, statements, компоненти. О, дивіться, насправді можна на різне декомпозицію робити, але я вважаю, що саме правильно все-таки говорити, що це функція. Функція – це такий будівельний блок, який має вхід-вихід. Всередині умовно якась там чорна скринька, яка щось робить, але вона має робити роботу ефективно. І тому ви маєте просто навчитися робити функції. Ви маєте розрізати на функції і навчитись писати код функції. Коли ви навчитесь писати код функції, ви фактично навчитесь програмувати, бо будь-який великий проєкт складається просто з купи функцій, але вже вони складаються там в об'єкти, ви можете складати як методи об'єкта, там поняття компонента використовується там в сучасних фреймворках, тобто він там має там окремі частинки, але все одно там на будівельний блочок це функція. А функція, всередині неї має бути алгоритм. Окей. По алгоритмам багато книжок класичних, та я колись по Ніклаусу Вірту починав вивчати, дуже класична книжечка. Є, знаєте, Дональд Кнут. Ну, вони досить складні, насправді, особливо, от, якщо ми Дональда Кнута відомо. Але є якісь базові речі, з якими так чи інакше треба навчитися. Не треба вам, насправді, знати досконало Кнута, щоб стати бджолом, але якісь базові речі треба навчитися робити. Добре, дивіться. Ось тепер давайте ми переходимо вже до практики. Ви працюєте вже на роботі, уявіть, або проводите інтерв'ю, і вам дали такий код для пошуку мінімального значення. Чи цей код окей взагалі? Чи він не окей? Якщо не окей, чому? Якщо окей, то чому? Давайте говорити. Робите код рев'ю і бачите такий код. Не видно код? Що не видно? Малий екран чи що? То можна призумити. До речі, ви ж можете, хто не бачить код, розгорнути повністю вікно, і тоді буде більшим. Тому що у нас... До речі, так, якщо ви дивитеся, програму клікнути. Так, по-перше, треба розуміти вхідний масив. Але дивіться, насправді, ви не завжди маєте у кожній функції перевіряти вхідні дані. Тобто може бути, що вони вже гарантовано коректні, тому в кожній не треба. Просто кажуть, що масив коректний, він там містить числа. Масив чисел. Є одну проблему, яку вже сказали, про те, що мутується вхідний масив. Це так. Але, здається, я не бачу основну проблему.
продублюєте в чат. Ну, я не знаю, чи мене тут ця штука дасть продублювати. Це, здається, просто картинка. Давайте я її виріжу. Дублюю в чат. Та, вони насправді написали про складність. Назва функції не повертає мінімальне. Та ні, мінімальне. Воно певно мінімальне. Але тут дві проблеми. Дві, напевно, що ці коди стоять. Тут насправді дві проблеми. І одну вже назвали, це мутація. Річ у тім, що ні, не викликається, ну це просто функція, там де треба виключити. Дивіться, ми мутуємо масив. Треба знати про те, що у нас є мутуючі методи масивів, не мутуючі методи масивів. Сорт – мутуючий метод. Щоб відсортувати, не міняючи оригінальний масив, бо масив передається по посиланню, по референсу, ми можемо зробити копію його, або у сучасному JavaScript, який вийшов менш місяця тому, VecMascript 2023, з'явили спеціальні методи toSorted, наприклад, воно тоді автоматично зробить копію відсортовану, не мутуючи оригінальний. Тобто в сучасному JS вже треба використовувати toSorted. Та ні, тут з дужками, до речі, о, а хто уважний? Тут, мабуть, тісно дужки не висновили. Та ні, дужки тут нормально, з дужками все окей. Дивіться, тут проблема в тому, так, он В'ячеслав скинув ту сорти, правильно про ту сорти я говорив. Дивіться, але мутуюче це мутування – це одна проблема. Інша проблема – це для пошуку мінімального значення не треба сортувати масив. Тому що алгоритми сортування, вони достатньо повільні. Ми зараз поговоримо про complexity, складність обчислень, і це фактично, ну, там основне, що перевіряють на інтерв'ю з кодування, крім, власне, розуміння взагалі синтаксису мови, чи здатним ти мовою користуватися, друга, чи правильно ти використовуєш. Там, тобто, для пошуку мінімально сортувати не можна, тому що це повільно. Тому що, ну, це повільно. І, ну, хтось може заперечити, ну, та почекайте, може, ми там маленький буде масив, і нам не принципова тут швидкість, але, ну, це так не працює. Тобто ти як розробник маєш деякі речі робити правильно, незалежно від ситуації. Та? Тобто, завжди робиш правильно. Та? Ти не можеш сказати, що окей, ладно, тут я для маленьких я зроблю сортування, а коли буде велике, я зроблю щось краще. Насправді на це є кілька причин. Ми просто збільшуємо технічний борг. Так, зараз спробуємо переклікнути. Так, чому нам треба за це спілкуватися? Ми збільшимо технічний борг, тобто нам пізніше треба буде виправляти. Далі, ми формуємо погані звички, тому що хтось буде їх переймати. Та? І, ну, і вони просто поширюються. Поганий код, він починає поширюватись на проєкти серед людей, тому ми не можемо там якось тимчасово поганий зробити код. То, власне, в чому проблема? Проблема із complexity. Дивіться, це ту штука, яку має знати будь-яка людина, яка почала програмувати хоч елементарні речі, вона повинна розуміти, що є така штука, як big O notation. Big O notation показує там найгірший випадок виконання алгоритму з точки зору кількості операцій в залежності від кількості даних, які приходять на вхід. І ось такий, така діаграмка показує, що дивіться, що найшвидші – це ті алгоритми, які виконуються незалежно від кількості даних. Ну, наприклад, якщо в нас є масив, то взяти елемент з масиву або записати елемент масиву ми робимо за одну дію. А, наприклад, якщо нам треба пройтись по масиву, по всім елементам і перевірити, то ми можемо зробити за один прохід. І це буде O від N, тобто за одну дію O від одинички. O від N – це коли ми пройдемось по масиву. Наприклад, був масив 1000 елементів. Ми там, умовно, 1000 операцій зробили. Він став 10 тисяч, і ми робимо в 10 разів більше. 10 тисяч операцій. Це лінія залежності. Вона тут, дивіться, намальована в жовтій області, але, в принципі, її до зеленої можна відносити. Тобто це завжди норм. Ну, як завжди? Коли в нас можна зробити O від одинички, а ми робимо O від N, це вже не норм. Треба розуміти. А тепер дивіться, пішли повільніше, тобто зі збільшенням кількості даних, кількість операцій починає зростати. Це логарифмічно n log від n.
І далі о n квадрат. Так от дивіться, із, ну, зазвичай лінійна складність це, ну, правильно, не завжди гарно, якщо ми можемо за один крок зробити. Або, до речі, є ще log від n, логарифмічна складність log від n, це як? Це, наприклад, алгоритм подвійного поділу. Ми маємо, наприклад, відсортований масив, і ми шукати елементи відсортованого масиву можемо методом подвійного поділу. Тобто ми ділимо його навпіл, потім дивимося менше чи більше, дивимося іншу половинку. І зі збільшенням там масива в 10 раз, у нас кількість операцій вона не збільшиться в 10 раз, вона там збільшиться на певну кількість кроків. Тому він буде теж в зеленій області. Але алгоритми сортування, вони потрапляють сюди. І, наприклад, у JavaScript використовується алгоритм сортування. Він насправді, наскільки я пам'ятаю, в специфікації взагалі не прописаний, який використовувати. І це вирішують розробники двигуна JS. Наприклад, у Chrome, відповідно, в Node.js використовується QuickSort, є такий алгоритм Хора, QuickSort, швидке сортування. І у нього насправді Big O залежить від того, які дані потрапляють, але воно коливається від n log n до n квадрат. І тому сортування завжди буде повільніше, ніж просто за один прохід пройтись по циклу для того, щоб знайти мінімальне. Ось в чому проблема. Тому ви про це маєте знати, і це не просто про написання коду, а про те, що як ми пишемо код для цієї ситуації. Отже, Микита скинув насправді не самий кращий варіант. Зараз самий кращий будемо робити. Але зараз розберемо, чого неправильний варіант, тому що Микита неправильно проініціалізував перше значення, мінімальне. Ну так, і відразу Микита спалився. Микита в нас не JavaScript developer. Микита в нас дотнетчик. Так, Павло вже там просік. Отже, дивіться, як рахувати Big O. Ось тут є дві функції, які роблять одне й те саме. Нам на вхід приходить n. Так, до речі, дивіться, по часу. Ми попередньо обговорювали, що тривалість буде десь годинку, там півтори, але я так прикинув, що нам десь треба буде дві. Тому так. Ми ще перейдемо до цікавих речей, ми ще до половини не добралися. Ну, подивимось потім, як буде. Отже, дивіться, функція add up to n. Тобто в нас є число n, і воно просто рахує, від, там, починаючи від нуля, потім одиничка в циклі, і менш рівне n, і плюс-плюс, і додає i. Ну, тобто, грубо говорячи, рахує арифметичну послідовність. Якщо число n 5, то воно рахує 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5. Насправді, якщо людина знає там математику, то вона може це зробити в одну дію. Просто є формула обрахунку арифметичної послідовності. Та? І ми можемо це зробити n помножити на n плюс 1 поділити на 2. Ось така дія. І як же нам зрозуміти, як тут порахувати Big O? Дивіться, це відбувається наступним чином. Ми дивимося на код і рахуємо кількості операцій. Дивіться, тут присвоювання одне. Окей, одне. Далі йде цикл. Ось, виходить, одне присвоювання. Далі кількість порівнянь у нас буде N. Тому що, ну, от ми будемо на кожній ітерації цикла порівнювати. Далі, кількість інкрементів буде n, і тут кількість додавань буде n, і тут є ще присвоювання, тобто додати це одне, збільшити, а ще записати це присвоювання, також буде n. Тобто у нас, виходить, є певна кількість, яка відбувається один раз, і є певна кількість дій, яка відбувається n раз. Тобто, якщо n буде в 10 разів більше, кількість операцій тут буде в 10 разів більше, 10n. Тому ми говоримо, що це big O від n, цими одиничками нехтуємо. Нас, ну, саме важливе, що кількість операцій залежить лінійно від n. Якщо ми дивимося сюди, то тут у нас просто три прості операції, незалежно від розміру n. Тому тут big O від одинички. Ми, ну, нехтуємо, що їх три, ми просто вважаємо, що це якась одна велика там операція. Окей.
Окей, до речі, ну, масмін може бути, але там є нюанси. Зараз ми дійдемо до кода. Дивіться, тепер насправді є не тільки біг О, є ще маленьке О. Давайте, біг О – це найгірший випадок, велика омега – це найкращий випадок, є ще біг тета – це точно визначає, як проходить алгоритм, ну, для деяких алгоритмів можемо визначити, для деяких – ні. Далі є little o, little omega. Просто щоб ви знали, що такі штуки існують. Насправді рідко на інтерв'ю ними замучують. Саме основне – це розуміти біг о, найгірший випадок виконання алгоритму. І тепер приблизно, щоб ви розуміли, в яких ситуаціях який біг, ну, біг о рахується. Дивіться, просто одна якась операція – це о від одинички. Просто дістати елемент з масива, об'єкта чи змінної, або записати в масив об'єкт чи змінної, якщо ми, звичайно, не суваємо масив, це о від одинички. Далі, оце алгоритми, які ділять проблему навпіл або на частину, наприклад, та о лог від n. До речі, ну, там робота з деревами, та? До речі, якщо ви знаєте, як працюють бази даних, у них є індекси, будуть так звані бі-дерева, і от ті бі-дерева дозволяють, незалежно від там величезних обсягів даних, досить швидко знайти потрібний елемент, за рахунок того, що вони дороблять задачу на маленькі частинки. І прохід один цикл – це о від n. Один цикл – о від n. До речі, масмін, якщо ми дамо йому набір значень, з яких обрати мінімальне, ну, з точки зору біг о буде еквівалентний циклу. Тому що всередині масмін буде цикл, який пройде по тим всім елементам. А якщо у нас є, наприклад, цикл, а всередині інший цикл, це виходить вкладений цикл, і в нього n квадрат. І, наприклад, ну, багато алгоритмів сортування, ну, там, бульбашкове сортування, це там n квадрат мають. Ну, а якщо ми маємо три вкладених цикли, це взагалі n куб. І це, ну, страшна з точки зору ефективності дія. Взагалі, навіть сортування відбувається достатньо повільне, там, з n квадрат, чи n log n. А n куб це дуже неефективний алгоритм. Якщо, наприклад, вам дають задачу, та ні, в циклі якраз можна. Якраз можна. Ну, зараз ми перейдемо до замірів коду. Дивіться, якщо вам дають задачу, і ви зробили її, ви бачите, є цикл в циклі, ви маєте її не відразу здавати, а подумати, як оптимізувати. Тобто є варіант оптимізації, ми зараз до цього дійдемо. Ну і тут, щоб запам'ятати, що є гарно, що погано. Дивіться, о від одинички, о є, це типу класно. Та о log n, о найс, це типу теж гарно. О від n окей, це теж окей. Тут, бачите, тут воно в зеленій області, от я вважаю, що це треба до зеленої відносити. Тобто прохід циклом один раз по масиву, зазвичай це не є червона там ганчірка, так? А далі вже поїхали погані випадки, n квадрат, 2 за ступенем n, або n факторіал, це вже взагалі страшне, там, або n за ступенем n. Тобто, о май, о ноу, о май гад, і о щіт. Спосіб запам'ятати, якщо вам тяжко дається, є люди, які мають різні підходи, щоб запам'ятати. Добре, але дивіться, є ще така штука, як space complexity. Ми говорили з вами про calculation complexity, обчислювальну складність, а є ще складність по пам'яті. Подивіться на цю задачку, на цей код. Давайте я вам заскріню його в чаті. І що ви скажете про space complexity для цієї задачки? Так, тут є рекурсія, так що ви про це скажете? Дивіться, що воно робить? Воно робить те саме, що і на попередньому прикладі. Тобто нам на вхід приходить число n, наприклад, 5. Воно перевіряє, чи n менше нуля, ні, іде далі, бере 5 плюс n мінус 1. n мінус 1, 5 мінус 1, тобто n від 4. І відбувається рекурсивний виклик. Складність залежить від n. Так залежить, кількість операцій залежить. Але яка складність? Обчислювальна складність чи складність по пам'яті, бо ми зараз дійшли до space complexity. Space complexity це, або memory complexity, це по пам'яті. Алгоритми треба враховувати і по пам'яті, і по тому. Так, Вадим уже написав. Дивіться, значить, що відбувається, коли відбувається рекурсивний виклик? Коли ми викликаємо функцію,
передаючи на вхід яке значення, то у середовищі виконання там JavaScript є спеціальна область call stack, називається стек викликів. І у call stack воно виділяє пам'ять, яка називається stack frame. Frame це, ну, одна рамочка стека. Будь-який захід функції, до речі, ну, мені часто доводиться пояснювати людям якомога зрозуміліше якісь речі. І, наприклад, ну, як пояснити, що таке функція? Я часто пояснюю, це коробочка, в якій там сидить звірятко, яке там загортає шоколадку в фольгу. Але ще одна цікава аналогія, це функцію можна говорити в вигляді кімнати. От є кімната душ, та ти там заходиш, там помився, вийшов, та є там кімната кухня, зайшов, там приготував, вийшов. А може бути, коли ти, наприклад, кілька разів в одну саму кімнату заходиш, тобто не вийшовши, та? І це, ну, фактично от виділ, виділення пам'яті у стеку. І ця пам'ять обмежена. І Вадим написав, що насправді, ну, вона не декларована у самому стандарті JavaScript. Просто, ну, середовище виконання має там певні обмеження, і для Node.js, для Chrome, десь приблизно 10 тисяч стекфреймів воно може зробити. Може навіть 12, якщо там, ну, майже не виділяється пам'ять під зміні. З цим треба поекспериментувати, але це... Ну, дивіться, просто м'ясорубка, яку можна щось скинути та отримати котлети. Але як ти з м'ясорубкою поясниш захід ще один раз в м'ясорубку? Тобто, якщо ти говориш про кімнату, то можна уявити, що ти ходиш по будинку з листочком, де записуєш, де ти був. І цей листочок, він обмежено має пам'ять, це обмежено довжину стека. І ти, зайшовши в кімнату, записав, я зайшов. А потім, скажімо, це у нас будинок, де ти можеш, ну, ходити з однієї кімнати в іншу, в них там є там наскрізні проходи. І ти так ходиш, і твоя задача вийти потім тою самою дорогою, якою ти ходив. Це повернення з функції відбувається назад по констеку. Так от, проблема в тому, що він обмежений. І получається, у нас кожен захід в функцію add, він буде залежати, ну, ми занурюватись в stack frame будемо, в call stack будемо від n. І в нас тут space complexity теж буде o від n. Тобто для цієї функції споживання пам'яті буде лінійно залежати від n. Так само, як і кількість операцій буде залежати від n. Так, о, RamBest написав: на перший погляд гарний варіант реалізації. Я би ще написав не і плюс дорівнює 1, а і плюс плюс, то взагалі було б, ніби написав професійний розробник. Дуже важливо, що у MinNumber записав нульовий елемент, а далі почав і від одиниці. Це показує вже рівень, тому що якщо почав би з нуля, то не який. То, власне, ось що відбувається. Та? Тобто ми заходимо в ед і кожен раз споживає пам'ять. Про space complexity теж треба пам'ятати. Взагалі рекурсія штука небезпечна, але, ну, для деяких задач вона елегантна, щоб її використовувати. Ну, добре, давайте ось такий код. І, будь ласка, назовіть мені для нього space чи computation complexity для цього коду. Який буде space complexity, який буде computation complexity. Тобто complexity – складність по обсягу і складність по обчисленню. Так. По обсягу O від N, а так O2, ну так не буває O2. Так. Ні, запис буде. Все буде. Так. Отже, дивіться, рахуємо. Дивіться, N sequence. У нас N. Кількість операцій насправді така сама, як була попередня. У нас один з попередніх варіантів був add-sequence, тільки він тут викликає функцію. І якщо ми говоримо про computation complexity, обчислюємо, то тут буде O від N. Ми просто беремо і проводимо кількість
оцих ітерацій n, кількість там додавань n, кількість викликів функцій n. Тобто O від N, це буде в нас computation. Середні функції в нас же ж теж тут просто одна дія відбувається. Але по пам'яті, дивіться, що виходить? По пам'яті ми не виділяємо додаткового пам'яті, крім одного виклику стекфрейму, тобто один раз, і потім вже повертаємо його назад. Тобто у нас computation complexity буде O від N, а space complexity буде O від одинички. Тому що ми не споживаємо додаткову пам'ять в залежності від n. Вона завжди буде константа. Ми в цю функцію перш саме тут заходимо, обчислення робимо і виходимо. Ну там середовище виконання може, до речі, оптимізувати, там прям взагалі сюди цю функцію розмовити. Так, взагалі такий код дасть помилку. А, точно, дасть помилку, бо функція перш сам. Ні, почекайте, що дасть помилку? Все правильно? Де помилка? Я не бачу. Де помилка? Перш сам же нас заздалегідь задекларована, тому немає дани. Що тут не так? Ні, може бути, але я ніби перевіряв. До речі, знову ж таки, на інтерв'ю не завжди треба боятися за синтаксис. Тобто ти можеш робити якісь такі дрібні помилочки, там десь дужечку забув, ще старатися не робити, але якщо зробив, це не є катастрофа, всі розуміють, що... А, тут пробіл, точно, стрілочка. Та, Павло молодець. Треба Павлу виписати якийсь приз. Чи хто там зробив? Чи це містер Колцов знайшов перший? Точно, тут пробіла має бути, бо тут не стрілка. Та, це знову ж таки перевірка на уважність. Та, як говорив один спікер на конференції, зараз буду навмисно робити помилки, а ви виправляєте. Добре. То, власне, дивіться. По комплексіті є таблички, їх можна заучувати, в них треба хоча б приблизно орієнтуватися і навмисно, і власне питання, чого в нас багато там алгоритмів сортування, бо вони не завжди один ідеально підходить для всього. Бо, наприклад, QuickSort, він там залежить від нього пам'ять, а є алгоритми, яких пам'ять взагалі не змінюється. Також є алгоритми стабільні, нестабільні, ну ці штуки важливо знати. Ну і питання структур даних. Я зараз акцент зробив на алгоритмах, але насправді алгоритми завжди працюють в комплекті з структурами даних. І ви маєте знати, наприклад, що у масива запис елемента або читання, не змінюючи розмір, за одну дію відбувається. Та? Але, наприклад, пошук, якщо він не відсортований, буде O від N. Вставка теж O від N, бо ми сувати, видалення теж O від N. А наприклад, є списки, там однозв'язні списки, двозв'язні, в них навпаки, аксес буде повільний, бо ми маємо перебирати список, але зато додавання вилучення відбувається дуже швидко, тому що ми не суваємо елементи, ми просто розірвали список і зробили. Так. Питають, чому саме QuickSort вбудований. Насправді QuickSort вбудований в багатьох мовах, фреймворках. Просто це вважається достатньо оптимальний швидкий алгоритм. Алгоритм Core він має достатньо швидкий, тому він більшість випадків використовується. До речі, він не там здається, від розміру ще залежить. Чи для особливо маленьких. До 25 елементів там інший алгоритм. Я давненько заглядав, треба переглянути. І дивіться, ще одна така штука. Це вже на цьому ми цю теоретичну частину будемо вже закінчувати. Зараз перейдемо до кода. Є ще така річ, яку треба пам'ятати, називається цикломатична складність. Що таке цикломатична складність? Цикломатична складність – це кількість розгалуджень, які бувають в коді. І проблема з розгалудженням, якщо ми говоримо про одну функцію, вона полягає в тому, що одне розгалудження робить два незалежних шляхи виконання кода функції. Тобто код може піти або сюди, або код може піти сюди. І це в свою чергу означає, що, наприклад, щоб протестити його, треба писати мінімум два окремі тести. Один, щоб він пішов цим шляхом, а інший, щоб пішов цим шляхом. А тепер дивіться, якщо в нас з'являється ще одне розгалудження, то кількість шляхів подвоюється. І в якийсь момент у нас там було там два шляхи, потім подвоїлося 4.
Потім подала слово 8, потім 16, 32, 64. І, наприклад, коли вже стає там 128, там за 100 заходить, а це 128, це у нас виходить 2 за ступенем 7, та? Тобто 7 розгалуджень у нас буде, то ну, вже кількість тестів просто ненормальна. Покрити цей код тестами не, ну, не окей, не, неможливо. І ми не маємо допускати, щоб наша функція ну, була настільки багато мало розгалуджень, і вирішується це дуже просто, треба дробити на менші функції. Взагалі, на інтерв'ю дали задачу, якщо ти розділиш на маленькі частинки і заімплементиш маленькими частинками, це буде насправді дуже класно. Ну окей, так, тут просто є зв'язок і так далі. Як оцінювати цикломатично, зараз просківаємо. Добренько. Давайте ми тепер до кода. Давайте до кода і почнемо ми з того сортування. Так, що там мені хоче якийсь до Docker extension. Ладно, пізніше достамо. Добре, давайте я зроблю. А є тут цей live share. Що немає extension, зараз доставимо. Я зараз пошарю вам доступ до розкода. Так, давайте ті керідоглі зроблю. Так, хочу, щоб я пішов на GitHub. Так, все, я даю тільки read-only, щоб ніхто не цей. А, Саня каже, біла тема. Саня, скільки років ходиш? Насправді, в день мені ну, краще біла тема. Коли вночі, краще чорна тема. Якщо ти постійно з чорною, то воно теж очі напрягається. Тему треба адаптувати від освітлення. Добре, дивіться. Зараз ми це все наглядно будемо перевіряти. Ну, давайте для початку ми зробимо функцію, яка буде. Так, секундочку. Функцію, яка буде заміряти код. Зараз гляну, що там в мене з акумулятором. О, вже тут люди приєднуються. Хай ми always accept поставимо. Окей. Може треба було read дозволити, чи write, щоб люди писали. Я тільки думаю, зараз тут, знаєте, понаписую. Так. Зараз гляну акумулятор, що там у мене. А, та все нормально, вистачить. Добренько. Поїхали. Значить, ну, зробимо функцію. Ой. Function measure. Time буде приймати функцію і буде приймати аргументи цієї функції. До речі, я насправді можу зробити, щоб вона там розгортала аргументи, але ми зробимо, хай буде один, я поясню чому. Значить, ми зараз заміряємо, використовуючи такий механізм Performance Now, він замірить мілісекунди. Значить, далі викличемо функцію, передавши цей аргумент, але ми зробимо result, fn аргумент. Далі ми поміряємо time, const time, дорівнює Performance Now мінус start. І, відповідно, повернемо return. Ну, ми повернемо його як такий об'єкт, як result. І ця штука буде міряти виклик функції з одним аргументом. З одним, бо я поясню, чого з одним. І тепер давайте ми зробимо отой код, який getMean, тобто function getMean, який сортує. Він насправді нам тут хоче підказати, але ми зараз зробимо const result дорівнює array крапочка sort.
і візьмемо нульовий і зробимо та return result. Окей. І ми зараз напишемо get min sort і аналогічно зробимо get min, давайте використаємо min, так? Тобто ми зараз використаємо mass.min і розкладемо знову spread масив. Так, тепер нам насправді треба отримати масивчик. Зараз давайте зробимо const array. Нас нам підказує цей compile, зараз я перевірю. Це буде мільйон елементів. Значить, цілі числа він згенерує, ну окей, хай там будуть цілі числа, ми не безкодь, цілі числа, mess random, окей, поклав, мільйон елементів. І давайте ми тепер виведемо в console.log виклик функції getMinSort з масивчиком і виклик функції getMinSpread. GetMinSpread. Ой, get min. Ну, ніби норм. Давайте я запускаю. Так, помилка, де помилка. Якраз тут пішли проблеми з розмірами. Давайте я зараз зменшу розмір. Хай це буде. Давайте для початку почнемо з 1000. Все, на 1000 працює. Давайте зробимо 10 тисяч. Працює. І дивіться, ми можемо порівняти відмінності у Ні, питання теми обговорюється. Це сугубо індивідуальне, як на очі давить. Мені темні, ну, не можу постійно користуватись. Це чисто персональні кольори там, так далі. Є люди дуже заморачуються, я насправді не дуже там прям заморачуюсь там якимись там шрифтами і так далі. Добре, давайте дивитись. Дивіться, у нас знайшло, тобто є масив 10 тисяч елементів, воно там заповнило його рандомними числами. Викликали два рази ми функцію getMinSort, getMinMin. До речі, можна поміняти місцями, бо ця відсортує, зараз запустимо, щоб було менше. І виходить, час у нас у мілісекундах. Цей performance now – це досить точний спосіб заміряти різницю в мілісекундах. Ми заміряли, виконали функцію, заміряли різницю і виводимо результат у вигляді такого об'єктика ResultTime. І далі, відповідно, цей об'єкт виводимо у консольку. То, як ви бачите, перший варіант виконується за 0.14. Не встиг зайти? А чого не встиг? Я ніби не закривав. А що, якийсь є ліміт на кількість participants? Ну, та вам екран видно, потім. Потім код куди збережемо, щоб ви подивились. На GitHub закину подивитись. То дивіться, виходить, що 0.14 мілісекунди і вже 2,5 мілісекунди. Збільшуємо кількість елементів 100 тисяч. Уже перший 5 мілісекунд, другий 20 мілісекунд. Тобто досить суттєва відмінність виходить. Та відмінність виходить в 4 рази, але вона буде прогресувати. Однак, якщо я роблю мільйон, вже помилка. Maximum call stack size exceeded. Причому, ну давайте, щоб полегшити вам роботу, я зараз відключу першу, запущу. Сортуванням працює. А із методом, який більшість людей пропонували, використавши MassMin, не працює. В чому проблема, хто знає? Що таке?
Ну окей, ну якщо не мільйон, якщо там буде 900-900. Давайте 999 тисяч. Все одно помилка. Використовує більше пам'яті. Кожен раз. Та, правда, дивіться, проблема зі спредом насправді. Для великих розмірів у JS є обмеження на що? На кількість аргументів, які ми можемо передати функцію. Тобто спред розгортає масив, і елементи йдуть один за одним через кому, а на розмір оцього передачі кількості елементів насправді обмежений. І тому для великих розмірів зі спредом не окей. Та які в нас є варіанти? Ми можемо насправді використати що? Дідовський метод, можемо застосувати apply, і ми можемо передати першим контекст, а другим масив. Якщо ми запустимо, все одно не допомогло. Тобто все одно з масміном у нас є обмеження на кількість елементів. І тоді виходить, так, бачите, і тоді виходить насправді написати вручну дубовий спосіб, який просто через цик проходить, цілком собі нормально. Так? Тобто ми, от у нас вже варіант був, я давайте закину його. Тобто ми беремо у якості мінімального перший елемент масива з індексом 0. В циклі починаємо з елемента з індексом 1, тому що нульовий у нас є. Далі ми перевіряємо, якщо мінімальний більший за ID, то замінюємо мінімальний. І робимо return мінімальний. Насправді цей дубовий спосіб, скажу так, він без всяких спредів, він буде і максимально швидкий, і максимально стабільний для помилки. Так, get min min not def, а NT не те відкоментував. Та sort і loop. Так, окей. Так. Бачите, 2,6 мілісекунди, і тут 241. До речі, я зараз давайте поверну назад get min min оцей. Я його поверну назад. І зменшимо розмір масива, хай буде 99 тисяч. І дивимося там. Насправді у нас get min min вийшов. У нас, звичайно, швидкий, але... Але ну, треба ще достатньо заповнити тести. Тобто вони приблизно перший і другий, ну, в залежності від викликів, приблизно на рівні. Взагалі, щоб заміряти швидкість, треба зробити ну, певну кількість запусків. Тобто треба зробити цикл, в циклі прогнати кожен метод і виміряти середню. Тому, а чому працює приблизно на рівні? Тому що всередині масмін, ну той самий цикл, він зібрав аргументи, циклом пройшов. З точки зору Big O, оці два підходи, що по циклу, що мін, вони однакові з точки зору Big O. І питання вже там в якихось дрібницях, які не сильно впливають на швидкість кінцевого рішення. Але сортування завжди буде повільніше, просто тому, що у нього Big O complexity зовсім іншого порядка. Тому ну, ось вам відповідь, наскільки це важливо. Та? Не говорячи про те, що ми тут беремо і масив мутуємо. Якщо ми давайте поміняємо на ту сторти, то ми ще... А, на жаль, то sorted в моїй ноді не підтримується. Ну тоді давайте ми зробимо копію, що в принципі те саме, що той то sorted буде робити. І посортуємо копію. Тобто ми ще додамо час на те, щоб зробити копію, і потім цю копію посортувати. Ну і відповідно і пам'ять зробити. Так. Так, давайте reduce зробимо. Ну дивіться, ви можете кидати варіанти, які мені затестити. Тобто, якщо хтось має function, речі, воно вже намагається get min reduce. Дивіться, в чому reduce це насправді гарний сучасний спосіб написати код.
Але є проблемка. Тобто, дивіться, як працюють ці функції reduce? Та ми проходимось по масиву, викликаємо reduce, де будемо передавати кожен елемент і передавати акумулятор. Та у якості акумулятора ми там беремо array нульовий. Ми, до речі, можемо акумулятор перейменувати на min, і тоді буде елегантніше. Та? Тобто, якщо мінімальний більше, ніж i, значить повернути i, інакше повернути мінімальний. Проблема у цих методів в порівнянні зі звичайним циклом полягає в тому, що вони заходять, ну так само в них є на кожній ітерації виклик функції. І якщо середовище виконання JS не справляється з оптимізацією, то вони теж будуть повільніші. Давайте запускаємо. Так, Іван тут якийсь комент написав. Ходімо debug console. Cannot find module, це command input. Що тут? Так, дивіться. Треба вже ці додати ще маркери з назвами функції, щоб ми бачили, яка стало багато. Окей, запускаємо. Мінмін 0,9, редюс 1,17, лук 2,68. В окремих випадках навіть редюс виходить швидше. За рахунок чого це досягається така швидкість? За рахунок того, що JS намагається оптимізувати виконання, і це в свою чергу означає, що оці сучасні підходи, коли ми можемо замість цикла робити ітеруючі методи, використовувати ітеруючі методи масивів. Насправді, ми до цього дожили, що це працює достатньо швидко. Якщо взяти ще там, скажімо, років там, ймовірно, 10 тому ще до тієї активності JavaScript, то просто використання якогось там редюса, це було б проблемою по перформансу на порівнянні з циклом, бо він викликає функцію на кожен елемент. Виклик функції, стекфрейм, купа додаткових речей. Так, прибрати присвоєння кошти праці. Добре, що там ще є варіанти? Ну там з вайлом. Давайте ще Павло закинув варіант. Дивіться, не завжди на getMean, давайте вайл назвемо. Не завжди на інтерв'ю можуть вас замучувати прямо таку оптимізацію. Головне, щоб ви по цьому зробили. Так, до речі, тут це у нас Павло, дивись, Павло, в сучасних, в більшості випадків в сучасному JS не рекомендують робити в декларації змінних в одному летом. Тобто ми робимо для декларації змінних окремий стейтмент на окрему рядочку. Так, далі while і мінус мінус і менше. Ну окей, ніби виглядає норм. Давайте ми його зробимо першим. Так, get me while. Окей, запускаємо. Упс. Щось у нас результат неправильний виводить. Ми знайшли найшвидше, який варіант буде найповільніший. Ні, ну найповільніше, дивіться, найповільніше є алгоритми сортування, які передбачають рандомну розстановку елементів, потім перевірку, поки, тобто ти рандомно розстановлюєш елементи, потім перевіряєш, поки вони не стануть поки не стануть відсортовані. І тому такий алгоритм сортування, який рандомно переставляє, він буде надзвичайно повільний. І він, до речі, не самий повільний. Є десь я бачив
Взагалі, там, теорія найповільнішого алгоритму сортування. Та? І найповільніший алгоритм сортування – це той, який навмисно буде переставляти елементи, щоб вони були не відсортовані. Почитайте, це забавно, але не будемо таким заморочуватися. Добре, так, значить, що в нас з цим з getMeanWhile? Беремо нульовий, беремо i як довжина масива, далі інкрементимо мінус-мінус і мінімальний. Якщо мінімальний більше, а що нульовий? Ти ж має бути, правильно? Array itий, тоді повернути array itий, інакше повернути мінімальний. Так? Ні, що ще не так, що ще не подобається? Мінімальний, якщо мінімальний більше, ніж itий, повернути itий. А, не просто по... Ні, мінімальний записати, правильно, записує іти, інакше записує мінімальний. Мінімальний 0. Щось я не бачу. Не бачу бага. Хто бачить баг, пишіть. Гуд, це вам задачка з багом. Добре, дивіться, ми щось дуже повільно рухаємося із цим. Ні, якщо мінімальний більший, тоді арітий має бути мінімальний. Це правильно. Інакше проти мінімальний. Правильно? Ну, не будемо. Дивіться. Ми вже достатньо повозилися з цією задачкою, щоб ви зрозуміли, що навіть на такій простій задачі можна як зафейлонути, так себе показати. Давайте підемо далі. Дивіться, у нас тут є наступна штука. Маємо код. Я зараз хочу, щоб ви просто його проглянули. Давайте ми потім, як час залишиться. Щоб ви його проглянули, дивіться, наприклад, джуніор написав ось такий код. Сеньор сказав, що слухай, якийсь він в тебе довгий, давай ми його зробимо елегантніше. Вайлу не потрібно фігурні дужки. Ні, для одного стейтмента можна не ставити фігурні дужки. Давайте на цей сфокусуйтесь. Подивіться на цей код і скажіть, що ви про нього думаєте. От був у нас перший код transformData. Написав джуніор, а потім сеньор каже, давай ми його зробимо краще. Так? Компактнішим, викинемо один рядок. Ну, тобто дивіться, що робить цей код? На вхід приходять якісь дані, ми маємо результат. Ми в циклі беремо i менше, ніж data length, робимо i++. Ні, електрик виключили. Краса. Він вже Саня вже помітив. І ми складаємо data у result. Ну, фактично, ми получимо копію масиву. Ну, звісно, ну, для копії можна було по-другому зробити. Ну, уявимо, що тут, скажімо, там, якась операція з даною буде робити, щось робити, тобто не обов'язково пряма копія. Але потім нам треба його розвернути навпаки. Сеньор не справжній, так. Розвернути навпаки і повернути результат. Ну, тобто, грубо кажучи, воно зробило копію, розвернуло масив, повернуло. І як запропонував зробити та несправжній сеньор? Несправжній сеньор запропонував зробити так, що ми маємо result, і ми відразу, щоб потім в кінці не розвертати, ми зекономимо операцію, ми відразу будемо складати дані, використовуючи unshift. Unshift складає дані на передмасив. Unshift – то найкращий метод, може навпаки. Ні, length тут правильно написано. Length, getHi, ні, все нормально. Дивіться, тут проблема з unshift. Річ у тім, що хіба ці коди роблять одне й те саме? Ну, в результаті так. Ну, тобто в результаті ми отримаємо копію масива data, але
ну, різні способи. Так от дивіться, проблема в тому, що у цього big annotation буде O від N. Чому? Тому що ось тут кількість порівнянь, інкрементів, пушів, які за одну дію відбуваються, вона буде залежати від N. Reverse, він насправді, розгортаючи масив, теж буде брати кожен елемент, і, грубо говоря, там теж є цикл. Але він теж буде залежати від N. А, Павло просто у свій пише. Ну так, то перевірка на уважність. Класика. До речі, я теж читав, не побачив. Тепер дивимося сюди. Ми в циклі робимо unshift. І треба просто знати, як працює unshift. Unshift кладе елемент на початок масиву. Але він робить переіндексацію кожного елемента. Тобто він, грубо говоря, йде в циклі і суває індекс кожного існуючого елемента. І виходить, що в нас є O від N зовні, і на кожній ітерації у нас внутрішній цикл. І виходить, що computation complexity O N квадрат. Від того, що ми зробимо два послідовно цикла, один раз, щоб покласти, інший раз, щоб розвернути. Це не так критично по швидкості, як цикл, вкладений цикл. І здавалося б, така, ну, дуже нескладна, ну, там, досить тривіальна там оптимізація, рядочок збудував, насправді кардинально ускладнює цей код. Давайте я спробую скопіювати. Ага, світ копіюється в мене зараз. І закину, і ми це все наглядно подивимося. Давайте я зараз це все діло порухаю, закоментую, і ми зараз наглядно побачимо по швидкості, що в нас тут є. До речі, цей get me light, та ось класика жанру, не тихий. Перевіримо, чи вона працює. Та, працює коректно, працює швидко, але дивіться, щоб, ну, щоб точно заміряти. Та, питання, навіщо використовувати? Тому що коли тобі треба, і ти не бачиш інших альтернатив, тоді ти використовуєш. Так само, як сортування. Тобто, коли тобі треба відсортувати, ти робиш сайт, тобі треба вивести товари на сайті відсортовані, тоді ти маєш користуватися сортуванням, бо нема інших штук. Але коли тобі треба знайти найдешевший товар, ти не маєш їх сортувати, тому що це не оптимальний підхід. І це те, що перевіряють на інтерв'ю, особливо у Джуна. Добре, закидуємо Transform Data 1, так, і Transform Data 2. Закидуємо. Викликаємо тепер, давайте скопіюємо цей код виклику. Transform Data 1. Так, до речі, чому я тут використав один аргумент для цієї функції measure time? Для того, щоб не робити spread, бо spread має обмеження на розмір даних. І Transform Data 2. І виходить, ми використаємо ту саму у нас там масив, тільки давайте ми його розкоментуємо, перетягнемо сюди. Ось у нас є масив, 99 тисяч елементів. І поїхали, в нас є дві функції, Transform Data 1, Transform Data 2. Тут два маємо поставити. І давайте запустимо. Окей, дивіться, перша відпрацювала за 13 мілісекунд. Друга відсортувала за 535 мілісекунд. Півсекунди сортувала. Якщо, ну, відпрацювала, так? Якщо ми зробимо там 999 тисяч елементів, то перша за 116 мілісекунд, а тепер дивіться, друга до сих пір працює. І це при цьому, що в мене дуже швидкий проц, в мене там Core i9-13980HX. До сих пір працює. Тобто збільшення в 10 раз, і вже в нас тут машинка по цей, по... почали гудіти вентилятори вже прям. Дуже сильно.
що все так погано. Не сподіваюся, вона все таки порахує, бо це не... Я всього 10 разів більше, ніж 100. Ну що, не, ну, тобто, дивіться, підвісила машину. Тобто, якби це був якийсь код на вебсайті, то просто порада когось необдумана з використанням аншифта просто ввела колосальну проблему із-за того, що в нас ОН квадрат, у нас квадратична складність. Там, взимку не замерзнеться, факт. Гріє воно добре. Там, мільйон індексів кожен раз. Коротше, просто, о, ти працював, дивіться, 80 секунд працювало. 116 мілісекунд і 80 секунд. Уявляєте собі, що це вебсайт, і у вас там якісь там великі дані, і просто хтось підказав, а давай ми оцей один рядок з реверсом виконаємо за рахунок того, що зробимо аншіфт. Уявляєте собі колосальність проблеми, яка в нас закла. Просто воно покладе на лопатки, і клієнти взагалі не будуть. Так, все правильно. Клієнти просто, якщо це на реальному сайті, клієнт просто буде закривати сайт і все. Бачите. Тому ну, такі штуки треба розуміти. Самі здавалося б такі, як би сказати, мінімальні речі, ніби там без якихось там великого імпакту впливають. Добре, давайте далі. Так, тепер я дам задачку. Насправді я знаю, що ви можете зачитати з використанням чата GPT, чи ще щось, тому давайте вам на чесне слово. Закидаємо вам. Той момент, коли згадав, що на проєкті в одному веркері Unshift. Ні, дивіться, якщо Unshift робиться десь один раз без цикла, і він дійсно потрібен, то ну окей, якщо тобі треба дійсно чомусь там покласти на початок і змістити індекс. Але як тільки воно потрапляє в цикл, це все, квадратична складність і це біда. Але можливо не треба робити, бо push – це одна дія. Unshift – це сумасиво. І, ймовірно, він не треба. Можливо, треба по-другому зробити. Добре. Дивіться, класична задачка насправді. У нас є масив цілих чисел. І число target. Unshift value. Ну все, то погано. Повернути індекси. Так, до речі, маю тут... винищувач поблизу шміті. Може, в 16 прилетів. Зараз я закрию, бо щось дуже шумно. Саня каже, що собака була шумніша. Ну це питання, так, як працюють шумодави. Получається, воно шум цього літака вирізає, а собаку не вирізало. Тому мені шум літака дуже сильно, а собака так собі. Так. Павло каже, що не автор. Ну. А можна прийти з геніальною ідеєю оптимізації. Добре. Ну давайте пробуємо задачку зробити. Давайте я поступово там буду підказувати, що давайте ми ці transform data заберемо. Так, і в принципі нам цей array не потрібен, аж будемо свій зробимо. Добре, давайте ми робимо function. Sum of two. Сума двох. І нам на вхід приходить числа. Нам це буде масив. І таги це буде ці.
І наша задача полягає в тому, я можу тут все підказати. Наша задача полягає в тому, що взяти, ну, для, давайте там ми пробуємо думати по циклу. Ми беремо в цикл, проходимо по числам. І ми маємо взяти там число ітер, да, якесь. Далі, ну, це, скажімо, перше рішення, яке нам напрошується. Беремо вбудований цикл, новий цикл, вкладений, так, вбудований, вкладений цикл, який іде від індекса J, що буде i плюс 1, до кінця чисел, і він буде брати наступне число і перевіряти, чи сума там нам 1, нам 2 рівна так. Тобто можна там нам 1 назвати, це теж нам 1. Рівна таргету, якщо рівна, то повернути і J. А інакше, якщо ми не знайшли, повернути просто, ну там давайте мінус 1, мінус 1. Мінус 1, мінус 1. І, ну, давайте ми його затестимо. Тобто ми зробимо const там sample nums. Так, 2, 7, 15, що там, давайте, 42, там, 34. Ось він там якийсь там наплодив нам масивчик великий. І ідея така, нам треба target число, хай воно 17, число target 17. Я, до речі, не знаю, чи тут є, чи нема. Зараз перевіримо. І ми викличемо нашу функцію sumOfTwo, передамо sample nums і передамо sample target. І давайте консольку закинемо. Консоль лог. Sample nums і sample tag. Окей. Це ми зараз відключимо. Так, воно знайшло 0 і 3. Дивимося, 0 – це 2, а 3 – це 0, 1, 2, 3, 15. Так, знайшло. Тобто 2 плюс 15 дають 17. А давайте sample target зробимо 117. Запускаємо і не знайшло. Тобто немає. Немає. Тепер подивимося на цей код. Ми бачимо очевидну проблему, це цикл в циклі. Тобто ми проходимося по всім числам, беремо по черзі числа, запускаємо новий цикл, де йдемо, проходимося ще раз. І ми знаємо, що цикл в циклі – це квадратична складність. Питання, що можна зробити, щоб поліпшити, так? Які ідеї? Що в нас є хто живий, хто ще не здався? Бо іноді люди так, коли починаєш такі речі показувати, що неважливі, між таби, ні, то ми шукаємо різницю, розділ на дві функції, ну а як розділити? Цикл сховати в іншу функцію, так це ж все одно нічого зробити. То треба щось інше. Метод фільтр – це той самий цикл. Щоб, ну, фільтр, до речі, нам тут взагалі не підходить. Що, навіщо нам фільтр? Щоб ми отримали... Ну, тут, дивіться, є три, у масивах є три основні перебираючі функції. Це мет, фільтр і reduce. За їх допомогою, ну, можна робити дуже багато речей. Але, ну, ми маємо доречно. Тобто мет – це зробить новий масив з того самого розміру, тільки якісь модифікації зробить. Фільтр зробить новий масив з підмноженою. Reduce поверне одне значення, пройшовши по всьому масиву. В принципі, нам можливо тут reduce там підійшов, бо ми шукаємо якесь одне значення, його там перекладати, таке. Є, ну, find. Дивіться, find
Ну, це проходження по циклу. Ми маємо брати find, і ми, ну, тобто, якщо ми замість внутрішнього циклу for використаємо find, то це те саме, що цикл for. Тобто всередині той самий цикл for. Ні, так ми ж таки шукаємо. Тобто ми беремо число і шукаємо, ну, яке має відповідати йому пара. Просто ми кожен, проблема в тому, що ми кожен раз проходимо за. Ну добре, дивіться. Тут просто треба знати властивості вбудованих структур даних. О, правильно, Аліна написала. Дивіться. Насправді ми маємо знати, що, наприклад, словник map або просто об'єкт JS, він робить дію додавання і читання, ну, тобто додавання в нього елемента і читання з нього елемента за один крок. І якщо ми, наприклад, будемо проходити таким чином, що зробимо словничок, далі в циклі будемо йти по елементам, брати елемент, шукати, який нам потрібен. Якщо його немає в словничку, якщо, верніше, він є в словничку, тоді повертати його. Якщо немає, сетити в словничок, то ми зробимо задачу за рахунок, і в неї складність буде лінійна. То тут квадратична, а тут лінійна. Що помінялося? Ми пройшли по словничку, тобто ми маємо словничок як кеш. І ми йдемо в циклі і шукаємо елементи, ну, рахуємо там, беремо там поточне число, шукаємо difference, до речі, можна не робити нам, а відразу div шукати цей там. Треба нам сильно. Не треба, ну хай. Шукаємо div і шукаємо в словничку. Операція has, перевірка, чи є елемент в словничку, робиться за одну div. Так, змінила складність по пам'яті. У нас виходить, ну, пам'ять у найгіршому випадку треба вдвічі більше, тому що в нас був масив. І ми маємо зробити словник, ну, він приблизно буде по розміру як масив, хоча ми на словник більше пам'яті буде споживатися, але приблизно як масив, стало вдвічі. Але дуже часто треба просто розуміти, скільки в нас є пам'яті, так далі. Владислав пропонує VicMap. Ну, дивіться, VicMap – це структура даних, яка не тримає, ну, не захищає елемент від видалення, якщо він нам не потрібен. Просто, ну, ми можемо перевіряти, чи є він там, чи немає його там. Ну, нема сенсу ніякого вікмепу використовувати. Ми якщо використаємо вікмеп, ми, ну, нічого додатково, ну, не тримаємо. Все одно в нас елементи в масиві, ну, нічого нам це не дасть. VicMap не ітеруємо, але ми тут ітерації не робимо. Ми просто перевіряємо has і get робимо. Тобто тут нам VicMap підійде, але, ну, він нічого не дасть. То дивіться, ну, можемо заміряти швидкість і побачити суттєву різницю. Тільки треба... Щось ми відкласили цей UPS, що з електрикою сьогодні якась біда. О, дали електрику і, походу, виробили електрику. Ну що, в мене акумулятор трохи підзарядився. Окей. Так. Та-та, до ресурсів. Добре, давайте ми ще... Ладно, я зараз не буду заміряти, просто ви зрозуміли, що будуть суттєві відмінності. Хоча можемо, давайте, і поміряти, тільки нам треба великий масив. Давайте великий масив ми використаємо цей наш. Ось він. Що у нас тут поламалося форматування. Так, ось наш масив. Тут ціла числа цілі. Так. І нам треба передати два аргумента у measure time. Ми зараз, дивіться, передамо як argstack. Зберемо за допомогою REST, а тепер розкладемо за допомогою спреда. Ну, ніби все окей, measure time, наша функція є.
І тепер ми робимо console log measure time. Викликаємо sum of two. Передаємо sample num sample target. І у нас друга варіація sum of two 2 була. Окей. Запускаємо. Fn is not a function. Зараз, секундочку. А, треба передати назву функції. Передамо просто аргументи через кому. Так. Окей. Давайте ми зменшимо розмір до 109 тисяч. Запустимо. Так, щось вони обидва відпрацювали. А, тому що ми передамо sample nums, а не array. Передамо array. І передамо якесь, ну, велике число, щоб воно гарантовано його довго шукало. Окей, це нам зараз не треба. Окей, запускаємо. Так, якраз перший довго думав 4,6 секунди, а другий 8 мілісекунд. Ні-ні, воно, ну, передаю масиві таги просто. Щоб воно два числа знайшло рівне так. Ну, бачите, різниця колосальна просто. Колосальна. Причому це в нас 99 тисяч, якщо давайте. Ну, я не хочу зараз великі робити. Ви бачите, що так колосально. Окей. Просто за рахунок того, що ми розуміємо big annotation. Причому, дивіться, оцю саму задачку, якщо ви просто погуглите Google Developer Interview, то ви потрапите на розбір цієї задачки, от саме цієї. Там є кілька Google Developer інтерв'ю, але саме вона, зараз там, Google Developer інтерв'ю. І я зараз покажу, вам кину. Десь там був. Оце саме. Офіційний канал Гугла. Та сама задачка. Сам чатик. Подивитися. І причому вона не складна технічно, але вона дозволить перевірити, чи ти, ну, вмієш кодити, чи ні. Кодити це не просто написати, аби працювало. Це ще й використати підходящий спосіб. І, ну, це насправді не так складно, як здається, якщо ти будеш, ну, регулярно тренуватися, там правильно підходити. Добре, дивіться, нас вже небагато залишилось, я буквально останнє хочу показати. О, ось таке. Класика. Дивіться, Fibonacci. Fibonacci рекурсивний. Вам закину. Прикиньте time complexity для цієї задачі. Що у нас тут взагалі з цим обчисленням Фібоначчі? Ну, що таке числа Фібоначчі? Це коли наступне число рівне сумі попередніх. Тобто перші два числа це 1, 1, а третє число це 1 плюс 1 дорівнює 2. Четверте число це 2 плюс 1 дорівнює 3. Потім ми йдемо далі. Наступне 3 плюс 2 – 5. Ну, получається, от сума чисел, де наступне це сума двох попередніх. Причому починається або 1-1, або 0-1. Є по-різному, як там рахують числа Фібоначчі, але, ну, суть в тому, що наступна сума двох попередніх. Що з цим не так? Так, дивіться. У нас рекурсія. У нас рекурсія. Ми, викликаючи Fibonacci, наприклад, тут n буде 5. Оце умова виходу з рекурсії, перший рядок. Ми його пропускаємо. І тепер тут ми викликаємо n-1, це буде 4. Fibonacci від 4. І n-2, Fibonacci від 3. Але кожна ця функція, коли ми заходимо, вона знову буде роздвоюватись. Тобто, правильно, мало того, що ми рекурсивно занурюємося в стек,
у нас кількість рекурсивних викликів зростає колосально, на кожному кроці подвоюється, тобто кожен раз зростає в квадраті. Так, тобто Євгенія написала, тобто не n в квадраті, а 2 заступаним n. Тобто число 2 буде підводитися в ступінь, який рівний n. І ну, наскільки це погано, давайте подивимося, наскільки це погано. Дивіться. Закидаємо сюди, давайте ми це все закоментуємо. Все, що було. Залишимо тепер тільки цей Фібоначчі. Фібоначчі від N і викликаємо console.log. Measure time Фібоначчі, давайте порахуємо спочатку 20. Ось число це 10946, тайм пів мілісекунди. Тепер рахуємо 30. 5 мілісекунд. Тепер рахуємо 40. Упс, уже думаю. 617. Тепер рахуємо, наприклад, 45. Опа, задумалася. Тобто, насправді, навіть на крутому процесорі вже там порахувати там 50, мабуть, буде проблема. Та 6 секунд уже рахувало, так? Давайте 47 порахуємо. Тобто зі зростанням числа час, який йому треба прорахувати, просто зростає просто колосально. Ми просто... Ну все, тобто... Причому... Якщо там, ну, якісь 17 секунд порахувало, якщо там зробити це якимось елементарним циклом, це буде робитись дуже просто. Але питання інше. Насправді рекурсія, вона досить елегантна з точки зору того, як виглядає код деяких рішень. І це значить, що від рекурсії треба відмовлятися. Просто ми можемо зробити красиве, елегантне рішення, наприклад, закешувати. Це називається така штука мемоїзація. Дивіться, як ми можемо це зробити. Ми можемо додати новий аргумент memo, який спочатку просто хай це буде пустий об'єктик. І якщо є число в цьому пустому об'єктику, то ми його повернемо. Якщо немає, ми йдемо далі і робимо обрахунок. До речі, перш ніж це робити, я вам ще хочу забавну штуку показати. Дивіться, давайте ми зробимо змінну counter, яка буде рахувати кількість заходів у функцію Fibonacci. Просто, щоб ви зрозуміли масштаб проблеми. І ми тепер маємо counter++, це змінна задекларована за межами функції Fibonacci. І ми зараз зробимо console.log measure time і зробимо ще окремо, я виведу, ні, не спочатку measure time, потім counter виведу, значення цього counter. Давайте запустимо його. Дивіться, для числа 47, чому буде рівний counter? Це кількість заходів у цю функцію. Це просто буде колосальне число. Давайте зараз дочекаємось. Що ж так повідомо? Це було менше число. Я не думаю, що на це вплило наявність каунтера. Так, порахувала. Ось тут нотифікація приходить з електрики, без біда. Вирубається. Так. Добре, що хоч інтернет не відвалювався. Окей.
Окей. Дивіться, 48 секунд рахувало, а каунтер – це ось. Це 9 мільярдів 615 мільйонів 53 тисячі 951. Оце кількість, скільки разів воно зайшло в цю функцію. Просто unreal. Ну, як ми можемо це оптимізувати? Дивіться. Давайте. Ми беремо, додаємо мемо. Об'єкт. Далі. Каунтер залишимо. Якщо число є в мемо n, то ми повернемо. Інакше ось тут ми запишемо у мемо квадратні дужки n, запишемо обрахунок до матчу. Все. Оскільки воно передається по референсу, це завжди буде один той самий мем. Кожні рекурсивні виклики, на кожному рекурсив. Тобто воно на першому виклику, оскільки я його не передаю як аргумент, воно його створить і далі буде передавати в кожен виклик. Так. Я ж помилився. Я забув ще передати його сюди. Мені треба було тепер сюди його передавати. Тобто мені треба, ну, по-перше, записати в мем, тут дуже круглі дужки не обов'язкові, але, по-друге, мені треба було передавати функцію Fibonacci, бо зараз я його не використовую, на жаль. Знову 48 секунд, давайте ми зараз стопимо. Окей. Fibonacci n-1, кома маємо. І тут кома. Моментально. Тобто, дивіться, моментально за 0,03 мілісекунди і всього 93 заходу. Рахує моментально, і це я рахував 47 число Фібоначчі. Можу 4700 порахувати. І це займе менше 1 мілісекунди. А тільки вже дивіться, число вже інфініті, вже дуже великі числа виходять. Тобто моментально за рахунок, дивіться, дуже простої оптимізації. За рахунок того, що я додав мемо, який прокидаю у кожен виклик, і не йду глибше в рекурсію, якщо число є в мемо, воно повертається. Просто дуже проста оптимізація і колосальний бенефіт. Та, Вадим каже інфініті, тому що числа Фібоначчі, ну, вони дуже сильно зростають, і в якийсь момент там ми отримаємо інфініті. Зараз, дивіться, 470 число Фібоначчі – це 1,2 помножити на 10 з 98 нулями. Тобто це величезне число. Ось таке. Ось таке. Тому рекурсія тут окей, абсолютно, без проблем. А ми, ну, там, настільки глибоко там в стек не заходимо, але просто ми це робимо дуже багато разів. В цьому проблема, тому, ну, оптимізація з мемо. Ну, добре, дивіться, в принципі, це все. Тобто, я сподіваюся, це було корисно. Я сподіваюся, ви там зрозуміли якісь підходи, як взагалі підходити до інтерв'ю. Я вам дам ці слайдики, зокрема, тут ресурси. Дивіться, дуже класно, все-таки треба попроходити трохи курсиків по алгоритмах. Є такий ресурс Frontend Masters, дуже класний, там є курси по алгоритмах. Є Egghead, це, до речі, Frontend Masters Egghead, це ті ресурси, які вони курси орієнтовані на розробників. У мене є що на одному, що на другому платна підписка. Я проходжу на них курси, це дуже класно. Далі платформи для тренувань: HackerRank, CodeWars, LeetCode. Це класика. Три платформи. Моя улюблена CodeWars, але в принципі, ну, не критично, де саме підходити. Та, я лінк на цей слайд скину. Є така штука чисто по JS, JS Katas, але це не зовсім алгоритми, це просто вправи на сам JS, теж непогано. Ну і загалом, тобто треба, якщо ви вчитеся, то треба вчитися, щоб ваш код хтось читав. Тобто, щоб хтось міг пояснити вам, що з вашим кодом щось не так,
Бо дивіться, особлива проблема джуна в тому, що коли ти там вчишся сам, навіть перед джуна полягає в тому, що ти якось вчишся, можливо, на якихось курсах, де там тобі не пояснюють якісь речі, що важливо, що не важливо. А потім ти просто пробуєш там, стукаєшся лобом об стінку, проходячи ті інтерв'ю, а тебе не беруть просто елементарно, тому що ти правильному не навчився. Заходьте на мій телеграмчик, я там стараюсь писати набагато корисно. Також я сам навчаю людей, кому цікаво, інфа на телеграмчику. Слайди я закину. Це все весело насправді сидіти, ковиряти, запускати, заміряти, вчити нові штуки. Це дуже класно. IT – це галузь, яка насправді має величезний потенціал. Я вважаю, що вона має витягнути нашу країну після війни, і вона насправді дуже сильно підтримує економіку під час війни, незважаючи на всі складності зараз з ринком праці, люди, які достатньо кваліфіковані, роботу знаходять. Ось таке. Так, ChatGPT теж допомагає насправді, але є з ним нюанси. Я, до речі, тиждень тому робив стрімчик. Є запис на телеграмі, на моєму, на ютубчику теж. Стрімчик порівнював Google Bard і ChatGPT. Google Bard прикольний, він картинки вміє розпізнавати. Але він дуже сильно, в нього галюцинації, він дуже сильно свого додає. Він навіть зі скріншота не може взяти код один в один, він від себе починає щось додавати, це не окей. Але ми навіть верстку намагалися ним робити, там теж забавно. Він щось схоже робить, але не повторює один в один. То на телеграмчик. Так, практичний курс React Soft Serve. Є такий у нас курс, дуже класний, приходьте. Повчити React. Але треба JS, щоб ви знали більш-менш нормально. Там таке. Нове оновлення – це коли відбулося? Насправді, дивіться, є статті, що ChatGPT погіршився. І в мене таке відчуття, що це так і є. Так, він з помилками, так. Він іноді помилковий. Тобто ChatGPT – це все-таки не senior developer, який вам нормальні дасть поради і так далі. Недавно на MDN з'явилася забавна штука, за яку почали MDN сильно блеймити. Я, до речі, теж думаю, що це не окей. Ви знаєте, що взагалі самий крутий ресурс, як довідниковий, це Mozilla Developer Network, MDN. І на MDN там з'явився AI Help. І я сам не користувався ним, я бачив, люди скріни кидали. І прикол в тому, що він намагається щось дати, але MDN це ж довідник. А AI може продукувати якісь догадки. І були вже скріни від людей, які показували, що оцей AI Help дає протилежну інформацію довіднику MDN. Тобто не так трактує. І якщо ти будеш на нього посилатися, сказати, так я ж з MDN витік, так це ж неправда. Це AI, він має, у нього закладено... Він працює як статистичний механізм, і в нього закладена ймовірність помилки. Чим складніша якась задача, тим більше це ймовірність. І тому сліпо, користуватись можна, класна штука, але ти не можеш сліпо вірити, чому воно видає. І буває, коли люди замість довідника якогось там стандарту чи ще щось посилають на AI, говорять, тому що так хестав, це неправильно. Треба все, що дав AI, ставити під сумнів і перевіряти. Тому так. Але загалом він дуже крутий помічник, і людей такого не було раніше пробувати. На жаль, недавно почалося писати статті, що ChatGPT погіршився, GPT-4 погіршився, і я теж таке помітив. Він деякі складні задачі, які він міг зробити, він чомусь почав на них гірше. На жаль, це жахливо. Тобто ніби йому навмисно прикрутили. Тобто різниця не кардинальна, але помітна, на жаль. Добре, завершуємо. Я дуже дякую, сподіваюсь, було корисно
Приходьте на мій телеграмчик. Сподіваюсь, тут теж буде запис. Я, до речі, теж запис зробив. Закину на YouTube канал. Давайте я ще свій ютубчик пошарю. Я там якраз багато там різного корисного для JS-девелоперів з чатом GPT і так далі. Підписуйтесь, заходьте, питайте. Постараюсь там. Запрошуйте мене на ще на якісь штуки, можу розказувати, можна там по System Design інтерв'ю теж провести, як воно виглядає. Головне практика, упражняйтеся, це як спортзал ходити, кожен день маєте писати код, робити вправки, причому іноді буває, от я, наприклад, роблю evaluation, там, senior developer якогось, та, і він може роками сидіти, але не, ну, не бути справжнім сіньором, тобто він ну, він має досвід, може багато, але якщо він це спрямовано не робить, не прокачується, не вивчає, він, ну, він не є справжнім сіньором. Якщо він залишиться без роботи, то, ну, на нормальну роботу на сіньора не піде. Особливо, якщо це кудись на захід. Наприклад, та, я в тому числі там, ну, сіньорів по кодуванню прокачував десь там на західні інтерв'ю в Кремнієву долину і так далі. І там, ну, дуже сильно ганяють по цьому, дуже сильно. І треба бути. Коли буде набір, у мене ще вже голос підсів, мабуть, багато говорю. Коли набір Frontend Junior Software, дивіться, у нас вакансій зараз стало менше, це правда. В зв'язку з війною клієнти скоротили кількості, яких беруть людей, але вони є, вони з'являються по, ну, поступово з'являються, закриваються, і ми беремо досить багато людей. І, наприклад, у нас рекорд був 2021 рік, ми відучили, взяли понад 1300 людей. За 2022 рік ми взяли понад 400 людей. Це в рази менше, але це там більш ніж одна людина кожен день. То, ну, вакансії з'являються, людей беруть, але треба моніторити, конкуренція сильно виросла. Оці всі штуки, які я розказував, вам допоможуть бути більш конкурентно спроможним. Ось таке. Добре, завершуємо. Дуже дякую. Всім сили, всім успіху. Я думаю, все вийде, якщо працювати. Так, дуже дякуємо. Будемо на зв'язку. Чекайте запис, підписуйтесь на телеграм В'ячеслава. І ще почуємось. Дуже дякуємо. Супер, все, щасливо. Всім гарного дня. Всім гарного дня.